о 22 годині 27 хвилин було повідомлення на Пунзівську 5-ї державної пожежно-рятувальної частини про пожежу за адресою проспект Грушевського, 27, готель «Техас». Одразу на місце події було направлено 4 відділення пожежно-рятувальної техніки. На момент прибуття на місце пожежі в готелі знаходилося 8 чоловік, які успішно були виведені з палаючої будівлі готелю. Далі приступили особовий склад до гасіння пожежі, яку успішно ліквідували.